Доброго ранку, Україна! 27 червня, вівторок, світанок на 33-му каналі розпочинає свою ранкову роботу. Ми будемо прокидатися разом із вами. Другий день тижня, другий день емоцій, другий день неймовірних тем, які ми для вас підготували. Давайте скоріше розпочинати і наповнювати наш день. Розпочинаємо із Дня малих і середніх підприємств. Це надважливий день, важливо взагалі у всіх країнах світу запроваджувати такі дні, адже така практика, як, до прикладу, в тій самій сусідній Польщі, коли на новорічні свята, різдвяні свята, всі великі гіпермаркети, великі моли зачиняються, великі супермаркети з їжею зачиняються, вони зачинені, і є можливість в маленьких крамничок заробити гроші. І таких днів на рік є декілька, таких вихідних на рік є декілька, і це круто, тому що так звільняється місце, ніша, так сказати, для і менших підприємств, ніж великі супермаркети і так далі. Ну, це я лише говорила про товарні, знаєте, такі види. А взагалі підприємства, вони ж є різні. І це дуже круто, що такі саме дні є. І знаєте, тут багато говорити не треба, адже кожен бізнес, він важливий. І неважливо, який він, малий, середній чи великий, це бізнес. Це бізнес, це гроші, це податки, це допомога. Тому займайтеся бізнесом, немає різниці, немає значення, який він є. Просто займайтеся цим на користь, на благо всіх. Всіх вітаємо і будемо відзначати ще одного іменинника. Сьогодні свій день народження відзначає банкомат. І якщо зараз кожен з вас подумав, ну і що ж тут такого? Ну просто банкомати. Уявіть собі вулиці вашого міста без них. Наскільки вам буде зручно? Так, в нас зараз є безконтактні вже методи, де ви можете платити за будь-яку свою покупку, але і донедавна того не було. І тепер задайте собі питання, що було б тоді? Особисто я пам'ятаю ці перші банкомати, наскільки було це щось, знаєте, з рівня вау, тому що це було просто, це було швидко, це не витрачалося додаткового часу, немає таких черг, не треба ходити в банк, не треба дивитися по графіку, коли банк відчинений, коли обід. І знову ж таки, це винахід, який дійсно полегшує життя кожній людині. Це правда, банкомати – це зараз наш must-have, вони нам потрібні в будь-якому випадку, навіть якщо ми можемо розрахуватися десь телефоном, десь карткою, все одно є місця, де все ж ще не можна до кінця розрахуватися карткою, ти мусиш бігти, знімати з банкомата кошти, тому що вони тобі необхідні. Ну і в будь-якому випадку готівка завжди, знаєте, ми так звикли, що готівка завжди має бути при собі, в будь-якому разі, якщо на карті є гроші, пару гривень десь там в гаманці ніколи не завадить. Ну, такий в нас, можливо, менталітет. Тому дякуємо розробникам взагалі за цей прекрасний винахід. Вітаємо іменинника з днем народження. Ну і, звісно, дізнаємося про нього більше, детальніше, про історію виникнення банкоматів. Далі. Багато хто з нас вважають банкомати або, як прийнято називати його за кордоном, Automated Teller Machine одним із найбільш значущих винаходів людства в 20 столітті. Адже він замінив стійку з операторами в банку, дозволив знімати готівку цілодобово. Сам по собі банкомат представляє з себе комп'ютер, який поєднаний з сейфом і важить більше 4 тонн. Як правило, в пристроях в якості програмного забезпечення встановлена спеціальна версія Windows XP, яка особливо боїться зараження комп'ютерними вірусами, які можуть вивести з ладу велику мережу банкоматів. Саме перший пристрій, який зараз ми називаємо банкоматом, було встановлено банкоматом Barclays в Лондоні в червні 1967 року, але він не був тим звичним для нас апаратом, який приймає пластикові картки. Тоді він брав виключно ваучери банку, які можна було отримати у відділенні, що було не дуже зручно. Вартість його створення перевищувала 18 тисяч доларів, а товщина корпусу зі сталі становила 16 міліметрів. Але з розвитком технологій і створенням дебетових і кредитних карт банкомат
банкомати значно розширили функціональні можливості, що призвело до стрімкого зростання їх кількості у всьому світі. На території пострадянського простору перші 4 банкомати були встановлені в Москві у відділеннях Ощадбанку. В Україні перший банкомат з'явився в 1991 році в Києві. Використання даних банкоматів передбачалося тільки іноземцями, що відвідують СРСР з картками Visa. Цікавий факт про те, як вчинили з банкоматом в Японії. Керівники філій банків країни Висхідного Сонця підрахували, що вночі прибуток від роботи пристроїв мінімальний і не окупає витрати на персонал для обслуговування та охорони. Тому в Японії основна маса банкоматів не працюють після 19:00. Наостанок ще кілька фактів про банкомати. За місяць в середньому кожен банкомат виконує 6,5 тисяч операцій. З них більше 80% не пов'язані з видачею грошей. Статистика говорить, що до кінця 2017 року кількість банкоматів у світі перевалює за 3,5 мільйонів пристроїв, хоча в 2011 році їх кількість становила 2,3 мільйони. Користувачі банкоматів в середньому витрачають на 25% більше грошей, ніж люди, що отримують заробітну плату готівкою. Після вставлення картки банкомат робить фото користувача, який вставив карту. Інтервал виконання кожного натискання клавіш на банкоматі не більше 30 секунд. Такі вимоги міжнародних платіжних систем. Перші моделі банкоматів не любили холод. При температурі мінус 10-15 градусів могли відключатися або міг замерзнути механізм видачі грошей. П'ятниця – найпопулярніший день тижня для зняття готівки через банкомати. Багато пристроїв адаптовані для сліпих і глухонімих. У світі вже встановлено більше 1000 біткоїнів банкоматів, в яких можна придбати криптовалюту або продати її і отримати національну валюту. Один новий сучасний банкомат коштує близько 16 тисяч доларів США. Вчені стверджують, що на кнопках банкоматів і сидіннях унітазів громадських туалетів міститься приблизно рівна кількість бактерій і мікробів. Міжнародний день рибальства. Що ж, в першу чергу вітаємо усіх рибаків з цим святом, тому що знаю таких рибаків, для яких це просто, знаєте, віддушина. Ми не говоримо навіть про те, що риба ловиться і забирається. Я знаю таких рибаків, які зловили рибку, випустили її далі. Це от просто, знаєте, ну, така справа. Можливо, екоактивісти зараз будуть нас булити і так далі. Ми все це розуміємо. В кожного багато думок на рахунок на цей привід. Але все ж рибаки є, рибаки були і рибаки будуть, тому що, і, власне, зараз саме той період, коли їх дуже багато, тому що навіть проїжджаючи між різноманітними селами по трасах, ви можете побачити біля озерець таких дядечків, які з самого ранку до смерканку, як то кажуть, сидять і насолоджуються цим процесом. Дуже багато хто його любить. І в першу чергу ми вітаємо вас із цим днем. Я не сказав би, що тільки дядечок, тому що особисто в нас на дачі була сусідка, вона просто обожнювала риболовлю, вона кожен ранок ходила. Я просто не зустрічала. І дійсно, на кожен вік це неймовірно крута справа, коли ти хочеш побути наодинці, коли ти хочеш подумати, ти можеш нічого не зловити, але саме той ритуал. Особисто я ніколи не любив риболовлю, але я обожнював ритуал, коли дідусь мене будив в 5 ранку, ми щоденько снідали і йшли. Ось цей етап, коли ти сидиш поруч з ним, ти споглядаєш, як він це робить, наскільки він, бо він мене обожнює риболовлю, і дійсно ти дивишся, ти захоплюєшся людиною, наскільки вона кайфує від процесу. Тому, не знаю, для мене це особлива тема, для мене риболовля це щось інше, але так само те, що не може не подобатися як процес. Тому хочеться дійсно привітати всіх. Не будемо забувати, що зараз є спортивна риболовля, це ще більше азарту, це ще більше адреналіну. І в будь-якому випадку, бачите, це допомагає людині, допомагає розвантажитися. А якщо це робиться за допомогою риболовлі, я тільки за. Розвантажуйтеся, перепрошую, так як вам хочеться, так як ви того бажаєте, і повірте, воно того варте. Тому всіх рибалок від маленького до великого ми вітаємо. Класних вам ритуалів, класних вам процесів, класних вам уловів. І найголовніше, робіть це в прекрасній компанії. Я думаю, це буде незабутні
емоція. І далі наступний день споріднений, не споріднений. Я думаю, що коли ви почуєте тему, ви зрозумієте, що даний аксесуар підходить до будь-чого. Адже сьогодні день сонцезахисних окулярів. Давайте так. Перше. Допомагає нам зберігати зір. Допомагає уникнути випромінювання. Ще й стильно, ще й на кожен смак, ще й під кожен форму обличчя. Під кожну форму обличчя і дійсно кожна людина може, ну така вже безліч того різновиду окулярів, що кожен зможе знайти свої. Тому в цей день хочеться запросити вас до крамничок на малий, середній бізнес, та й великий, і дійсно ходити і підбирати для себе саме свої унікальні сонцезахисні окуляри. Складно уявити людину, в якої немає хоча б однієї, правильно, одних сонцезахисних окулярів. Це справді та річ, яка супроводжує, мабуть, кожну людину, тому що навіть якщо ви їх не носите з собою, таке дуже часто буває, десь там забув, десь там, та навіщо, сонце, можливо, не вийде, але вони точно лежать у вас вдома. Тому сьогодні, я вважаю, свято кожного з нас, і, можливо, якщо ви хочете собі придбати нові окуляри, давно про це думали, але ніяк не наважувалися, підібрати щось нове, щось вже стильніше, тому що мода все ж таки рухається вперед, робіть це сьогодні. Чому б ні? Тому що, бачите, сьогодні, власне, їхній день, можливо, навіть якихось магазинів, в магазинах будуть знижки до цього дня, все можливо. Тому використовуйте свій шанс. Давайте більше з вами дізнаватися про сонцезахисні окуляри. Там є дуже багато чого цікавого. Дивимось. Історія виникнення сонцезахисних окулярів тягнеться в далекі минулі часи людства. Перші прообрази сонцезахисних окулярів були знайдені ще в гробницях єгипетських фараонів. Вони були зроблені з тонких пластинок дорогоцінних смарагдів, які були вставлені в оправу з бронзи. Захист очей від яскравого блиску сонця вигадали і народи крайньої півночі. Вони використовували пов'язки зі шкіри або вироби з кістки з тонкими прорізами для очей. Схожі пов'язки з прорізами для очей з матерії використовували і бідні селяни в Китаї під час збирання рису. У стародавньому Римі для захисту очей використовувалися лінзи зі смарагдів в оправі з бронзи. Тобто ми бачимо, що прагнення і способи захистити свої очі в різних куточках землі вельми схожі. Офіційною ж датою народження окулярів від сонця вважається 1752 рік. Першим винахідником сонцезахисних окулярів є вчений Джеймс Ескю. Окуляри він сконструював під час експериментів із фарбуванням скла в синій колір шляхом додавання до скла оксиду кобальту. Правда, окуляри з синіми скельцями не стали популярними. Було продано всього дві пари. Друге народження сонцезахисних окулярів сталося під час Наполеона. Полководець для захисту очей солдатів під час своєї єгипетської кампанії замовив першу партію промислово виготовлених сонцезахисних окулярів. Правда, затемнення скелець досягалося шляхом нанесення на нього сажі і лаку, що дуже сильно спотворювало картинку. Але це послужило поштовхом до вдосконалення і поліпшення захисту очей від сонця. Вчені багатьох країн бачили інтерес військових до сонцезахисних окулярів. Починають різні експерименти з різними видами скелець. Вже в 19 столітті вони з'являються більш вдосконалені – сині і зелені. До початку 20 століття окуляри виготовлялися вручну за індивідуальними замовленнями. Масовий продаж окулярів датується 1929 роком. Перша на ринок із партією фабрично виготовлених окулярів вийшла фірма Foster Grant. Її засновником був американець Сем Фостер. З цього моменту почалася ера сонцезахисних окулярів. Відразу ж оцінили їх зручність і комфорт зірки Голлівуду. Вони допомагали захистити очі від яскравого блиску софітів. Але справжній успіх до сонцезахисних окулярів прийшов в 1937 році, коли компанія Bausch & Lomb виводить на ринок торгову марку Ray-Ban. Перші окуляри торгової марки – це знамениті авіатори з антивідблискуючими скельцями. Приблизно в ці роки були винайдені і сонцезахисні окуляри з коригувальними зору лінзами. Ім'я винахідниці – Марга Фаульштіх. Вона розробила надтонке покриття, що захищає очі від ультрафіолетового випромінювання. І найголовніше, дана технологія була дуже дешевою. Далі ми будемо говорити про видатних постатей України. Сьогодні народився Владислав Заремба. Це музична людина, людина-музика, людина, яка поєднана
двома областями, можна так сказати, навіть більше, але дуже тішить, що ця людина творила і на території Хмельницької області. Так, не будемо про це забувати. Ми вітаємо, власне, усіх пошановувачів музики з прекрасним днем народження Владислава Заремби, тому що це справді людина, яка зробила дуже багато чого для української музики, для вона збирала українську музику з різних взагалі сіл і на ті мотиви писала свою музику, і це все дуже гарно перепліталося. Ми маємо дізнаватися більше про таких постатей, маємо знати про них, і, звісно, як для вівторка, це прекрасний день, щоб зануритися трішечки в щось таке музичне, творче і прекрасне. Тому дізнаємося про чергову видатну українську постать. Народився Владислав Іванович Заремба 27 червня 1833 року в збіднілій шляхетській сім'ї у місті Дунаївці, тепер центр Дунаєвецької міської громади у Кам'янець-Подільському районі Хмельницької області. Батьки шанували музичне мистецтво, тому вдома завжди звучали українські і польські пісні. У 1846 році батьки Владислава переїхали до Кам'янця-Подільського, і саме тут юнак здобував музичну освіту – в братів Антона та Йосипа Коціпінських. Формуванню музичного світогляду, подальших життєвих та творчих уподобань молодого музиканта сприяв Антон Коціпінський – талановитий педагог, композитор та етнограф. Він їздив селами і збирав подільський пісенний фольклор, обробляв найкращі мелодії для голосу з фортепіано і для хору та активно пропагував українські пісні в концертах. А ще у нього був підприємницький талант, завдяки якому він відкрив у місті друкарню та свій музичний магазин, в яких продавав ноти і музичні інструменти. До того ж, був людиною широких поглядів, життєво активним, що не може не викликати захоплення. Закінчивши навчання в Кам'янці-Подільському, Владислав виїжджав на кілька років за кордон – до Польщі. Проте у 1854 році повернувся до центру Подільського краю. Архівні документи засвідчують, що він потрапив під негласний нагляд поліції, проте достеменно невідомо за що. Є лише припущення. 25 вересня 1854 року поліцмейстер рапортував подільському губернатору. Владислав Заремба, 22 роки, приїхав давати уроки гри на фортепіано та в пошуках посади органіста. Проживає в місті з 8 вересня 1854 року. Житло на перших порах Владислав обладнав у Кармеліцькому монастирі та здійснював приватну педагогічну практику в приватній школі Коціпінського. Слід зазначити, що у 19 столітті музика відігравала важливу роль у навчанні та вихованні дітей заможних польських родин і серед інтелігенції широко побутували традиції домашнього фортепіанного музикування, а сам інструмент став важливим атрибутом тогочасних аристократичних салонів і залів. З 1855 року Владислав працював ще й органістом у Римо-католицькому костелі. Не встиг юнак освоїтись на новій посаді, як з Києва від військового губернатора прибула депеша до поліцейського управління міста з вимогою регулярно доповідати, чим саме буде молодий музикант займатися, з ким контактувати, куди і коли буде виїзд. За Владиславом було встановлено поліцейський нагляд, який він щоразу відчував. Спокійне творче життя було порушене. Нагляд поліції спонукав молодого композитора 26 березня 1856 року переїхати до Житомира. У житомирський період 1856-1862 роках музикант продовжував активну музично-педагогічну та композиторську діяльність і став одним із найактивніших діячів музичної культури. Він давав уроки гри на фортепіано та сольні концерти як акомпаніатор в камерних ансамблях. У Житомирі Владислав Заремба одружився 11 червня 1861 року. У нього народився син Сигізмунд, майбутній композитор. Всього у Заремби було двоє синів і донька. У Житомирі ім'я композитора набуло популярності, його запросили на викладацьку посаду до Київського інституту шляхетних дівчат, через що Владислав Заремба у 1862 році переїхав до Києва. Київський період 1862-1902 роки становить розквіт композиторської та педагогічної діяльності Владислава Заремби. Тут він працював на посаді викладача по класу фортепіано і хорового співу в Інституті шляхетних дівчат, Левашівському інституті, приватних пансіонатах, що славилися музичним вихованням. За короткий час Владислав Заремба зажив загального визнання як талановитий педагог, невтомний пропагандист музичного мистецтва, обдарований композитор.
Майор. Його дім став місцем постійних зустрічей шанувальників музики. Тут часто відбувалися музичні вечори, на яких виконувалися кращі твори вітчизняних і західноєвропейських композиторів. Звучали твори самого Владислава Заремби, його обробки народних пісень. Також фортепіанна спадщина Заремби, п'єси, романси, думки та обробки має своїм джерелом майже виняткову українську народну пісню, яка з легкої руки композитора полинула Україною. Твори Владислава Заремби відзначалися простотою за музичним змістом і формою, наспівною мелодикою, позначеною впливом міської пісні. Помер Владислав Заремба 24 жовтня 1902 року, похований на Байковому кладовищі в Києві. Національний день цвітіння апельсинів в Сполучених Штатах Америки. Зараз говоримо не тільки про аромат, але ще й про красу. Адже просто уявіть собі, наскільки це неймовірно, наскільки це про кольори, наскільки це про атмосферу. А все, що зв'язано з атмосферою, я не можу не обожнювати, тому що коли ти переміщаєшся на будь-яку локацію, яка не типова до іншої, воно залишає такі спогади. І сьогодні відзначаємо і цвітіння апельсинів. Нещодавно з'явився в мене в оселі мій малесенький друг, саме вазончик з апельсинами, з цитрусовими. І я скажу так, кожен ранок мій розпочинається з ним. Адже це таке малесеньке диво, коли ти бачиш, як з малесенького такої краплиночки виростає плід. Наскільки ти радієш тому, наскільки воно тебе якось заворожує, наскільки тобі хочеться кожні 5, 10, 15 хвилин підійти і подивитися, що там, наскільки хочеться за цим дбати. А це малесенький вазончик, бачите? Наскільки оце є приказка, не згадаю зараз дослівно, але в маленькому ти теж можеш знайти своє якесь захоплення і свою радість. Тому, якщо ви не можете споглядати на великі масштаби, купіть собі щось одне малесеньке, але насолоджуйтеся ним. Якщо це буде апельсин, то це буде прекрасно, в принципі. І взагалі цей плід цитрусовий, взагалі, знаєте, в своєму цвітінні викликає щось таке особливе. Ніколи не бачила їх, власне, цвітіння на землі. Бачила лише як вазонів, так, в нашому регіоні це більш розповсюджено. Але американці, напевно, це знають, якщо у них є цей день, і я думаю, вони пошановувачі цього фрукта, цього дерева. І взагалі, якщо вони відзначають це свято, то і ми повинні про нього трішечки поговорити, тому що в них набагато більше цікавих свят і днів, приурочених будь-чому. Власне, апельсин – це той фрукт, який є дуже корисним, надзвичайно корисним, але є в нього якісь свої і мінуси, тому що, знаєте, в усьому в житті є свої мінуси та плюси, і, власне, апельсин не виключення. Тому нам потрібно дізнатися про це більше, потрібно дізнатися, скільки нам потрібно їсти апельсину, пити апельсинового соку, можливо, щоб бути здоровими і відчувати себе бадьорими. До речі, зранку це дуже корисно, тому дивимось. Апельсином називають вічнозелене дерево сімейства рутові і плід цієї рослини. Апельсин вважається фруктом, але за біологічними параметрами є ягодою, яка складається з часточок, кожна з яких покрита тонкою оболонкою. Сортів апельсинів безліч. Більшість можна придбати в магазинах і на ринках. Для простоти вибору існують такі групи сортів. Звичайні – плоди з жовтою м'якоттю, багатонасіннєві, пупкові з оранжевою м'якоттю, другим зачатковим плодиком. Відрізняються партенокарпією. Корольки з криваво-червоною м'якоттю, невеликі, дуже солодкі. Явські – крупні плоди з товстою, горбкуватою шкірою, дуже солодкі і соковиті. Із шкірки добувають ефірну апельсинову олію – до 2%. Доросле дерево дає до 500 і більше плодів. Апельсин – надзвичайно корисний плід, який має багатий вітамінно-мінеральний склад. У ньому містяться бета-каротин, фолієва кислота, вітаміни групи В, А, В1, В2, В5, В6, С, H і ПП, а також необхідні
необхідні організму мінеральні речовини: калій, кальцій, магній, цинк, залізо, молібден, фосфор і натрій. В апельсині, особливо в білій частині шкірки, містяться пектини, які сприяють посиленню моторики кишечника і зменшенню гнильних процесів. Апельсини є прекрасною профілактикою авітамінозу, зміцнюють імунітет, знижують рівень холестерину в крові, добре впливають на діяльність серцево-судинної системи. Апельсиновий сік, як і весь плід в цілому, має протизапальну та антимікробну дію. Тонізуючий ефект рекомендований при захворюваннях нервової системи, подагрі і для відновлення після перенесених вірусних захворювань і переломів, так як сприяє регенерації кісткової тканини. Властивості апельсинів. Як показали дослідження, апельсин знижує кров'яний тиск. Цьому допомагають флавоноїд, есперидин і магній. Також він підтримує працездатність серцево-судинної системи. Це все завдяки клітковині і фолієвій кислоті. Досить з'їдати всього один апельсин у день, і потрібний ефект буде досягнутий. Вітамін С стимулює вироблення лейкоцитів, чим підтримує надійність імунної системи. Флавоноїд, гесперидин багато міститься всередині шкірки, і пектин знижують в крові рівень поганого холестерину. При цьому пектин уповільнює засвоєння жиру і допомагає виводити з організму шлаки і токсини. Апельсин позбавляє від запорів. Помічником тут виступає рослинна клітковина. Попереджає виникнення ниркових каменів. Проведені дослідження показали, що апельсиновий сік в цьому відношенні більш ефективний, ніж соки інших цитрусів. Достаток в апельсині флавоноїдів і поліфенолів, які є сильними антиоксидантами, допомагає нашому організму протистояти вірусним інфекціям. Підтримує здоров'я кісток і зубів. Ця користь апельсинів визначається багатими запасами кальцію. Важко переоцінити користь фрукта тим, хто хоче схуднути. На сторожі наших інтересів стоїть низька калорійність апельсина. Середній плід містить лише 65 калорій, що допомагає віднести його до здорової їжі, корисної для стрункої фігури. А висока концентрація харчових волокон дозволяє відчувати себе більш ситим. Допомагає розвитку мозку. Це відбувається завдяки багатству фолієвою кислотою. Наявні антиоксиданти захищають шкіру від вільних радикалів, що викликають старіння. Але є й протипоказання до вживання апельсинів. Його не можна вживати людям, страждаючим гастритом з підвищеною кислотністю, виразкою шлунку і розладами кишечника. Варто пам'ятати, що при вживанні апельсинів потрібно знати міру, так як надмірне їх вживання може привести до ожиріння або цукрового діабету. Крім цього, апельсини несприятливо впливають на емаль зубів, тому після вживання апельсинів необхідно прополоскати рот. Що ж, а тепер сніданки. Розпочинаємо ми нашу рубрику, будемо говорити, показувати, розказувати про щось таке смачне, щось таке суперське, що можна точно приготувати на сніданок. Що ж це буде, ми дізнаємося разом із вами просто зараз. Сьогодні готуємо дуже просту і неймовірно смачну страву, яка чудово підійде для сніданку. Ситно і дуже швидко. Спочатку натираємо на крупній терці картоплю, вижимаємо з неї зайвий крохмаль, розбиваємо в картоплю 2 яйця, додаємо улюблені спеції для картоплі. Трішки солі та гарно все перемішуємо. Далі нарізаємо будь-яку ковбасу дрібними кубиками. Також подрібнюємо зелену цибулю, можна її замінити кропом або петрушкою. Тепер додаємо до картоплі цибулю та ковбасу, гарно перемішуємо до однорідності. Ставимо сковорідку на вогонь та змащуємо її олією. Формуємо млинець, бажано тонкий, щоб він гарно просмажився. Смажимо до готовності. Ось і все. Спробуйте приготувати. Це дуже смачно. Ну і після такого калейдоскопу тем, погодьтеся, дійсно різноманітних, різнокольорових і неймовірно смачних, залишається останні, так сказати, фінішня пряма. Це наші астрономічні прогнози, тож давайте дізнаємося, на що нам чекати саме сьогодні і готуватися до цього неймовірного вівторка. Овен. На овнів чекає доленосна зустріч, але вона не буде пов'язана з романтичними стосунками. Швидше за все, ви знайдете собі покровителя, який допоможе вам у кар'єрі. Телець. Тельці, останнім часом ви були занадто вперті. Прийшов час вчитися налагоджувати відносини з людьми і якось з ними співіснувати. В іншому випадку старість 40 кішками вам забезпечена. Близнюки. Удача любить сміливих. Саме це ваш девіз на сьогодні. Не бійтеся ризикувати, адже не спробувавши, ви не дізнаєтеся.
дізнаєтеся, подобається вам щось нове чи ні. Рак. Для раків 27 червня стане днем гармонії та ідилії в сімейних стосунках. Астрологи кажуть, що на вас чекає дуже приємний сюрприз. Лев. А ось левам не завадило б відправитися в якусь міні-подорож. Можливо, ви давно хотіли побувати в красивому місті або на морі. Шукайте путівки та вирушайте на зустріч пригодам. Діва. Експерти кажуть, що в першу половину дня дівам варто зайнятися роботою, а вечір присвятити рідним та близьким. Не виключено, що до вас несподівано нагрянуть гості. Терези. Сьогодні будь-які фінансові операції допоможуть вам поліпшити своє матеріальне становище. Не бійтеся інвестувати в нові проекти. Скорпіон. Пристрасна натура скорпіона сьогодні може зіграти з ним злий жарт. Не захоплюйтеся експериментами та не ведіться на провокації. Стрілець. Зірки обіцяють стрільцям розмірений день, який їм особливо нічим і не запам'ятається. Але це не привід засмучуватися, адже відсутність поганих новин – це вже хороші новини. Козиріг. Козироги сьогодні будь-яке питання зможуть обернути на свою користь. Цікаво, що саме сьогодні підвищиться їх життєвий потенціал, а це значить, що вони будуть готові перевернути гори. Водолій. Водоліям варто уважніше стежити за своїм здоров'ям. Якщо вас давно щось турбує, то не завадило б звернутися до лікаря. Риби. Риби можуть весь день займатися своєю улюбленою справою, просто плисти за течією. Більшого доля від вас не попросить. Що ж, ми прокинулися, трішечки збадьорилися разом із вами. Сподіваємося, що ви точно так само і вже готові вирушати у прекрасний вівторок. А він таким точно буде, тому що ви себе на це налаштуєте, правда чи не так? Я сподіваюся. Ми вже будемо чекати на вас завтра, готувати цікаву інформацію, позитивні емоції, ну, звісно, побільше посмішок. Будемо вас тут чекати.